1992. Вперше під прапором України миколаївська яхта «Ікар» здійснила похід до Нью-Йорка і назад, подолавши відстань і стихію за 182 дні. Екіпаж посів третє місце та увійшов в історію вітрильного спорту Миколаївщини. Цього ж року на Чорноморському суднобудівному заводі в Миколаєві збудували перший корабель управління Військово-морських сил України «Славутич», який у листопаді 1992-го увійшов до Севастополя і дав старт формуванню першої бригади надводних кораблів ВМС. На його борту було розміщено власну електростанцію, хлібопекарню та гуртожиток для змінних вахт. Протягом 1992 року кількість фермерських господарств регіону збільшилась зі 194 до 2351. У їхньому обробітку були майже 38 тисяч гектарів угідь. Було створено найперший в Україні регіональний ландшафтний парк «Кінбурнська коса» у західній частині одноіменного півострова, що омивається водами Чорного моря і Лиману. Кінбурнська коса була домівкою для 415 видів тварин та щонайменше 47 рідкісних видів рослин. Кожен третій вид пернатих в Україні виводив пташенят саме на Кінбурні. У селі Лиса Гора на Первомайщині відкрили перший в області пам'ятник жертвам сталінських репресій, а у Кривому озері – меморіал жертвам фашизму на єврейському кладовищі.